Эти картинки не прогружаются, сука. Боже, хтось. Наче снайперів. Секторі рушні активність ворога. Мійте очі широко відверті. Вже там ботів хуярять. Вон відлетів звідтам цей. Хтось там попав? Побачив хтось? На горах воно, напевно. Напевно. Блін, далеко, сюди не видно. До нас біжить, каже. Вже на коло нас, біля тебе вас чекає. Троє. Мле. Саме плаванням зайнявся ти. Звеш. Згукуючи. Ого. Василь, біля тебе вже, бля, воно летить. Тебе. Йобаний в рот, ти ж з парашута тільки що. Сука, блядь. Зараз я залізу, попробую. Та він десь аж, блядь, отсюда чи де. Мені ж показало, що з парашута спрыгнув, блядь. Я дивився на землю. Він де... Давай, вставай, вставай. Він десь біля Василя, блядь. Один. Де який, блядь? Вертольот якийсь летить? А, то контракти сюди. А, воно не нижче. А де ви, сучки? Диви, блядь! Це якийсь піздець. Опять це чучело. Де? Ага. Поблизький оператор взивав спарче медичне. Що за паралізатор? Посаду грана забушаючи! Ти блядьки нахуй. Дружам, рук забити. Сука, всю броню мені зняв, блядь. Де що ти не помічає тут, блядь? Нема ти нікого. Збігають, я не пойму, де вони бігають. Тут чи де, блядь? Там мету врагов. А, вони десь тут, на Василю. Не умри. Дичка, дичка, дичка. Я не пойму, під нами чи що, блядь? Ой, блядь, воно лежало, блядь, як я його не бачу. Він окнувся від міни, бігає, все. Ще одну, зверяк, зверяк! Євга! Хорош, все. Я, блядь, дуже останній. Секунди.
точно, блядь. Не вірили мені. Лежала, блядь. Не вірили мій професіоналізм чи що? Ай. Ти ж я ще раз чупала, другий тим. Нікола. Ну що, йдемо далі. Там бронік на три лежить, не бачиш? Де? А, все. Піді мною. Та я не боюсь, стою на під ним. Ти. Коко, це Коко, блядь. У мене скільки... Ультра-1, надсюнгаємо вроги посівки. А чо, це не береться рюкзаки всередні? Блядь, треба... Да. Чо, на тобі, Василь, чи що? Не бачу нікого. Ага. Ззаді нас бебка включилась, так що? Приходь якусь броні купити, не знаю. Ось улети, диви, воно. Во-во-во. Сука, стою гімна попадати, я... Ого, попав, блядь. Все, блядь. То це одинка велика, де а сюди йде? Машина, машина, машина. Сука, не попаду. Бля. Та йоп. Блядь, та попадіть в ту машину, він там без броні. Один забіг сюди всередину. Нокнув. З машини нокнув. Блядь. Не рубте комісті. Ти подивись. Що за хуйня? Добив. Вся допомога медична. Хоч би... Плашки трошки. Думав втіче, блядь, ага. Знайшов? Евакуюється хтось, чи що це? А, це ця корова. Хтось завдання робить, машина є? Побігли цього, хтось заложника. Хлопці, чуєте мене? Богдан, побігли туди прямо, прямо, прямо отут. А я бачу. А, ти тут трупа обчищаєш. А все машина є, бля. Тут селфіки, блядь, всяка хуйня. Блядь, я... та не встигнем. Хто? Давай, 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 Василь, де я думаю. Де хто евакуюється? Тут. Асю червона, Асю. Асю справа хтось є, диви. Асю. Де це? Подивись справа в будинку, бачиш? Ага. Їдь. Вибіг. Добий. А, фіде. Блять. Ще хтось стріляє, я не можу. У нього медик. Рюкзак мародера в нього. Успішка. Міномет туди. Василя хтось є. Ось все, згори хтось дав. Оно летить. Ось все. У будинок перелетів. Блять, та що ж? На все вибіг. Йобана в рот. Плашки не вставлять. Я в нього почав перший стріляти, але... Це поки ігра робиться. Блядь, це якої хуйні поназбирало. Сори, кину радарчик. А, все, вже походу нікого. Зараз цього медика кину. І снайпер воно. Вона. Снайпер, сука. Я ж думаю, не підняли, там вертольот.
А де снайпер? А я відмітив його там на будинку. Ага. Воно наверху. О, ото-то. Він десь дивиться. Він дивився там, де я. Десь в цю сторону дивився він, коротше. А я бачу. Пробую зблизитися. Тут бебка є ось, хлопці. Прожми, нажми, поки я біжу, блять. Він же мене дивиться. В смислі нажать що? Бебку? Чи що там? Так, нажми. А, там їх двоє. Точно? А, бачу. Один стоїть. То або різні вони. Або різні команди. Я бачу, бачу. А один ось. Один ззаді. Машина їде. І машина приїхала до Василя, а де? Оно. Піднімає трупів Василь, навірно. Блять, снайпер стріля, сука. По мені снайпер стріля. Я вертаюсь, тому що по мені снайпер. Тут хтось є. Вода, воді, воді, воді. Блять! Що це, блять? Сука, як от... Блять, це їбало. Там їх двоє, Василь, навіть. Да. То, сука, третя була. Не, Василь, снайперку не буде. Ти ту першу в'їбав, що з цим дробашом була? Давай, поки тут ще один, двоє на мені. Піднімає його скорше. Піднімає, піднімає. Ти десь на мосту, блядь. Блядь, вже стріляють по мені. Снайпер стріляє. Блядь, і я кину. Тамай. Так, хай, блядь. Та відкривай ящика, блять, я не... Гамно підбираєш оці ножі, блять, всякі. Типу 20. І там сидить дебіл той, блять. Ідіот, сука. Буде сидіти, блять, неміч, йобана. А, да, блядь, тю, я вибіг іти, ёмай. Та шо ви... Давай, я попробую з будинків попригати. Сусідніх. Що водою, Василь? Тікать? Треба, блядь, просто... Десь на мені близько. Наверху двоє. Ой, блядь. Де вас носить, пацани? То вони ж нас не, нам не дають вийти. А тепер побігли, чи де? Поїхали. Блять, зараз буде підніматись, скоріш. Давай, поки вони там хілитись будуть, залазь наверх. Ультра-1, союзник падуть, їсточі под Оршавим. То зі спини десь стріляли. Блять, тут ще один зверху. Василь, зверху, зверху. Вище, коротше. Ультра-1, надсюнгаю вроги посілки. Над тобою.
нокнули одного, походу. О-о-о. Давай, добивай. Хорош. Блядь, снайпер, сука. Блядь, чо ножом не добити? Нахуй ти стріляєш? О-о-о. Другого. Ще один Василь ззаді. Лягай. Лягай і хілься по-быстрому. Ліза. Чекай до нас, похуй на них. І піднімай, в тебе медик. Не, хай сховається, подожди, хай він. Бля. Ховайся за цю хуйню желізну і підніми його. Да, тебе медик швидко піднімеш. Бля, якийсь вертольот з тобою. О, хорош. Хильця теж і зразу, блядь, назад даємо. А то бот, сука. То паліво пригасив в тяжким гелікоптері. Блядь, немає. Ахуа амуніція! Їх тебе! Блядь, на, за... Для мене би плашки, сука, ніхуя нема. На то ножі свої заберіть нахер тут. То є, тут нема нікого. Там є плашки, навіть. Опа. О, бебка, зараз я нажму. Єбать! Треба звідси уйобувати, коротше. Тут їх четверо, блядь. Та шо? Треба уйобувати, пацани. Треба срочно уйобувати. Треба закидати нахуй. Не стріляйся, нахуя? А, ти нокнув когось нахуй, ніхуя собі. Блять. Звідки вони стріляють? Я не можу поїм Василя підійм. Та вот з будинка на синій міці. Блять, ті боти нахуй тут. Це ти воюєш з ними там? Та боти, блять. Я не пойму, де вони. А що, сука, збив скільки? Сука. Пидарша ёбана, блядь. 2-1, забойство подтверджене. Ещё один, а вызначим за тебе награду. Забіяй оператору справедливо, що за твою голову визначено награду. Вроги відділи чи тропіон. Мене звук. Машину лягайте і піднімай. Мене ще звук пропав. Візьми медик, вон валяє. Та йоп. О, появився звук. І то хуйово. Василь, забирай медика. Медика, ну забери. А мені зараз підніме, блядь. Ой, блядь, ти ва... Надсюнгаем вроги посилки. Той вел дерьмо ебаный, бля. Такий, це він просто не виставлений так, як треба, так. А, ти ж там був. Ну. Та ті повиходили вже. А один же ж, блядь, десь біг, ти бачив? Вважайся, Василь, тут.
Може плашки в нього є. Захилься. Блять. А де ти, бля? Я не розумію. А, все висиш, блять. Піднімай, ну. Сука. Що, добив? Сука, що за м'ясна точка, блядь. Єбать, а ті прийшли, йобнуті, блядь. Ультра-1, союзник падло. Турелька вручиться. Вони за мною, блядь, ті боти йобнені прийшли. Бля, мій бронік десь забрали, нахуй. Так. Богдан, ремку забери. Ось ще одна ремка. О, ящик з патронами. Бери, бери, я тоді візьму ящика з патронами. О, блядь, нема. У мене є топливо на цей, але... На той, блядь. От, каже, нема. О, ти біжать. Із люди, каже, блядь. Боти, блядь, ці бронірувані, сука, поналазили. З усіх дірок, блядь. Це мій призрак, блядь. Йорне. Твій призрак? Треба ж туди перелітати. Там трупи, блядь. Оці, що тут валяється. Оці ще лежать, а чого вони лежать, блядь? Ну, ще хтось є. Не виходять. А де ти кажеш, треба? Ну тут не видно, я не бачу. Такий простий бронік. Снайперки є. А цих не бачу. А ти останнього... Де вбив? Василь. Короче, треба, блядь, тікати, десь броню шукати. Бо ти... Хто тут літає? Ніхуя, подивись. Де? Бо ти прилетіли бронірувані. Короче, йдем, блядь. Тікаємо, бо, блядь. Йдем, плашками закупимося, перелетимо, блядь. Чи ж вони не виходять, а? Підарас. Ще хтось є, чи що, блядь? Я щось не розумію. Де ви там? А ти вже полетів? Каже, що хтось є. Тільки де? Може, оця бабка дістане, чи ні? Там? Короче, поїхали. Закупимося та вернемося. А все, машина ще ОЧС. З'їздить на ЛТВ-шці, я чую. Боти, блядь, спокою не дадуть. Вау на школенню! Уважай, где стреляш! Тих є селфики, да? І селфики, і патрони, і селфики. Блять, подивись, мені через стіни, блять, стріляють. Що, поїхали? О, блять, зараз я вдіну, пластина та. Ти, блять, тільки вдівся, йоп. Твою мать, стоїмо пістонами, блять. Машину розкирачили, машину побігли. А є тут це... Жаба. В
Давай, я выбежу сюда, давай, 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 иди, иди, я выбежу. Вообще. Да, блядь, погнали, погнали. Там, там зараз... Є, є вже, є хтось на криші. На криші вже там хтось є, де ті трупи були. От там тільки що мигнуло, де воно, блядь? Машина дюргається, в мене і граза. Да, снайпери, блядь. Реалісти сюди. Вон тут, наверху. У нас? А, ти вже його югнув, а я навів. О, ще якусь достав, блядь. А я Василя завалив, чи що? Єбать, скільки їх тут піздів. То я ще якогось достав, да? Да. Повставали, ти бачиш? Це ти сам мене. Що ти сильно? Де, в воді? Не бачу пока. Де воно? Я його не бачу. А, все, Василь а заколов, бля. І Василь вже злосний став. Ви мені дали злосного. Щось ми, блядь, сьогодні злосні. Занадто злосні. Ну? Це коли вбиваєш бігом, а тоді дають. Поняв? Не то, що там кількість, а якщо ти підряд бігом вбиваєш. Ну, там вони самі почали вставати, блядь. А хто ж їх підняв? Якась криска все-таки була, да? Сиділа, ну, крисятницька, блядь. І цей, дивись, і досі лежить, блядь, і руки ж не тягнеш, а? Це, напевно, опять десь якийсь мухомор, блядський. Скільки зброї, не знаєш, куди пхати? Хоч труси запихай, блядь. Де ж воно, та криса, блядь? Подождем, поки, блядь, радіація підійде, щоб тут душилися регали, блядь. Це ж не діло, що ж, блядь. Він не виходить, і руку не подає, і не виходить. Опа, тільки що пролетіло щось, а звідки не розібрав десь. Чи то глюк ігри? А, та, можливо. Думаєш, там є хтось? Ну, пішли перевіримо. А, ти цей, як? Ось тут уже тікає. До поїзда, побіг. Блядь. Сука. Є вона с... Він десь в вагоні якомусь, блядь. Здох? А от ще один, от на воді, от. У воду пішов. Ах ти, сука. На мені. Біжу, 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 біжу. Десь у воді тут, да? А. Ну, блядь, не можу зловити. Десь в воді, сука. А во, кашляє, отут зліва кашляє. Ти пігулки від кашлю, чи що? Кашляє, сука. Десь кашляє тут, та. Та, десь зліва кашляє, блядь. Не пойму. Дивіться зі всіх сторін, бля. Або десь в воді, або, блядь. Да, біля мене кашля, от тут. Розбив броню йому. Сука. От він. Лежати на.
мазафакер, блядь. До побачення, блядь. Мазафакер. То погнали. Персонаж каже, око за око, ублюдок. А. Ви ж мене виносив, поняв? Все, погнали, стрибайте в машину, я жду. Та я тут аж, бачиш, блядь. Та бачу. А можемо свою купити, в принципі? Та все у нас є, ось ой, вок. Ми ще можемо спіти на цей. Якщо ти стрибай згори. Або ми поїдемо, запустимо, а от. Їдь викликай, тата. Я згори полечу. Де стигнем, чи? Та бля. Можемо ще й не стигнем. А якщо щось купимо, там в магазині є. Сука, не, наверное, не стынет, да? Сразу вылазь, может, стынешь? Блядь! Давай тогда... О, стыну, да? Ну, а чё не запустилось? Ты, Василь, запустил? Ни хрена! Заглючила, сука! О, блядь, все розхуярили машину. Чё на глюч? Та ні, це нас хтось закидає. А хто? Яка простуда? Визвали. Це хтось визвав, напевно. Да, Василь? Ось о. Бля, я далеко, бля. Я ж кажу, це якась... А я давлю, бля, думаю, що воно не запускає. Ох, ти міномет, кипточечня... Бля, заберіть. Та ти встигнеш. Та нема чим, бля. Все розбите. 30 секунд. Ай, не. Блять, і машин нема. А де в нас остання ІВА? На цьому. Біжи, напевно. Блять. Може купимо. Це треба стрибати у вертольот і стрибати нам по якусь машину. Блять, далеко той грузовик. Беріть його. Купимо зараз, може встигне. А скільки, бля, а 20... Скільки вже цей, бля? 37, да? А скинемося зараз побистро. Я не пам'ятаю, в мене може... Аби в мене хватило, бля. То я... Блять, не хватить. У нас время не хватить. 37 500. Давай, Василь, підбирай мене. Секунд. Не, їдем на ІВАК, їдем на ІВАК. Блять, давай, дай. Вона тут. Давай, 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 давай. А ти... Їдьте, мене нема цього. Кого? Цього протягали. Та тут ось з радіоці виїхали, ти вспів би. Блін. Ти встигнув би, оце ми вже виїхали. Та тут є мотик. Та ти не встигнеш. Ос, блядь. Давай. Там хтось бабку включив. Да, стріляйте, блядь, підарас. Та давай, щоб успіть хоч когось перестрелити. Блять, не встигнув, але я їбану. Ми не встигли, Василю. Він поки прилетів. Могли б купити де? Це треба купляти ще хер зна де. Це треба купляти, знаєш ще де? Аж отут. Отут ми встигли б, а так? Без тут. Так, похуй.
Він поки прилетів. Екстракція не є можлива. Єстеся здані на себе. Наші, блядь...